З 12 жовтня біля торгово-розважального центру «Жираф» тривають ремонтні роботи. Там нібито терміново реконструюють 40-річну аварійну трубу. Щоправда, минулої осені її вже ремонтували. В перший день роботи розпочинаються жваво. Минає лише два дні, а від підрядників і слід охолов. Навіть техніки на місці проведення ремонту немає. Залишилася перерита дорога, яка є головною транспортною артерією з Бучі до Ірпеня. За тиждень від початку ремонту біля «Жирафу» ми бачимо лише одного працівника. Той мляво запевняє, що 20-го числа ремонт мають завершити. На відміну від обурених водіїв, настрій в нього чудовий. Планіємо завтра закінчувати, починати. Знаю. Чим ближче до дати виборів, тим більше робітників. 22 жовтня ремонтники нарешті починають якось рухатися. Але недовго. Вже за годину робота на об'єкті знову припиняється. Журналістам «Погляду» працівники «Ірпіньводоканалу» давати коментарі з приводу ремонту відмовлялися. Або ж відповідали, що точної інформації надати не можуть. Проте на провладному каналі ITV з'явилося інтерв'ю, в якому начальник «Ірпіньводоканалу» Артур Загодіренко виправдовується, чому ремонтні роботи тривають так довго. Коли ми почали розкопувати, йде сильний плавун. Каналізація знаходиться на глибині більше 5 метрів. Докопатися до самої труби ми не можемо. Тому було прийнято рішення розкопати в двох місцях – з однієї сторони соборної, з іншої. Жителі обох міст сусідів вкрай розлючені. 4 години об'їздів та заторів вранці і ввечері. Такий шлях чекає на всіх жителів Ірпеня, Бучі та заразом мешканців сусідніх селищ. Ні, позаду мене не вулиця Хрещатик. Такий рух відбувається вздовж Ворзельського мосту до повороту на Ірпінь. Такий транспортний колапс став нормою, а все через ремонтні роботи по вулиці Соборній. Проїхати сьогодні скільки кілометрів, а 50 хвилин уходить. Це просто ужас. Таке перекриття на невизначений термін може призвести і до великого лиха. Адже 10 кілометрів об'їзду по заторам для водіїв – це витрачений час. А от для людини, яка чекає на швидку, може перетворитися на втрачене життя. Виклики є різні. Є такі, які можуть почекати, наприклад, люди з температурою, вони можуть почекати. А коли йде ДТП, це взагалі катастрофа. Це просто катастрофа. Кудись доїхати, при всьому при тому, що це виклики, за які ми повинні доїжджати за лічені хвилини на такі виклики. А ми їздимо в об'їзд і невідомо навіть, коли це все закінчиться, тому що ніяких ознак робіт, які ведуться, ми не бачимо. Тобто от, дорога перекрита, все стоїть. Щоб уникнути транспортного колапсу, по цій дорозі могли б встановити додаткову тимчасову смугу, яка з'єднувала б Ірпінь та Бучу. Натомість проїзд тут перекрили бетонними плитами. Явний політичний підтекст такого псевдоремонту став зрозумілим від самого його початку. Міський голова Бучі Анатолій Федорук каже, він звернувся до Київської обласної державної адміністрації з пропозицією надати обласне значення вулицям Соборна та Вокзальна, аби в майбутньому не допустити подібних ситуацій. Позавчора я мав розмову із виконувачем обов'язки Ірпінського міського голови, чи першим заступником, перепрошую, паном Маркушним, де він мені вчергове вибачився за проволочку. З цього питання, тому що були запевнення, що ці роботи будуть завершені на протязі доби. І пролунала така фраза, що якщо буде вказівка, то ми відновимо відповідний рух. Я так розумію, відповідний рух відновлять 26 жовтня після виборів, а вказівку він очікує від своїх кукловодів, напевно, які дають йому такі доручення. Представники різних політичних сил зійшлися у єдиній думці. Перекриття дороги – політичний саботаж. Я декілька разів приїжджав на це місце, бачив, субота, неділя, жодної людини там не бачив. Чому вночі ніхто не працює, скажіть, будь ласка, коли треба ремонтувати? А останній раз, чи вчора я був, і там було 15 працівників комунального підприємства, колупалися в носу, і один тільки сидів і щось робив. Я думаю, якщо було бажання щось зробити, то вони б вже закінчили. Це просто до виборів. Після виборів одразу зробили.
зроблять. Політично. Дійсно, це більше схоже на саботаж. Новим обличчям якось треба розвантажити артерію до Києва транспортну, щоб не було цього суспільного напруження, щоб показати, що у нас якби не такі вже й пробки великі. Натомість над переритою дорогою, як і по всьому місту, бучу без заторів, обіцяє адвокатка скандального ірпінського екс-мера Карплюка Катерина Українцева. Наразі вона балотується на посаду голови Бучі від партії «Європейська солідарність». Втім, не лише на Українцеву робить ставку Карплюк на виборах в Бучі. Ще в трьох партіях кандидати пов'язані з фігурантом кримінальних проваджень Володимиром Карплюком. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».